Всем добрый день. Пока нет микроскопа, решил поснимать для вас монетки крупным планом. Вот такая 5 гривен. Вот такая 2 гривны. Это 23-е зимовые Олимпийские игры. И 5 гривен галыч давний. Тоже прикольная монетка. Вот они. Это гуманність, непербедженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдиність та універсальність. Ось такі монетки крупним планом. Поснімати. Посмотрим, як вийде.